Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 18 лютого. Триває 360-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація протягом доби завдала 16 ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Хмельницький та населеного пункту Українськ Донецької області. Внаслідок чого є пошкодження житлових будинків та жертви серед цивільного населення. Окрім того, ворог завдав 4 авіаційних удари та здійснив понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Ворог не відмовляється від своїх загарбницьких планів попри значні втрати. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угрупувань противника не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка Луганської області та Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали понад 18 районів населених пунктів, серед них Залізнянське, Бахмут та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли 13 районів населених пунктів, серед них Авдіївка, Водяне, Веселе, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка Донецької області та Малинівка, Степове, Малі Щербаки, Новоданилівка, Мала Токмачка і Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та місто Херсон, а також райони понад 20 населених пунктів, серед яких Переслав, Козацьке, Веселе, Антонівка. Щоб сформувати негативне ставлення до України та Збройних сил серед цивільного населення на тимчасово зайнятій території Херсонської області, противник здійснює артилерійські обстріли підконтрольних їм територій. Ураженню піддаються медичні заклади, житлові будинки та заклади освіти. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Силами оборони протягом поточної доби знищено 2 крилаті ракети «Калібр». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили 1 район зосередження живої сили противника. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!